на 7/7 пригоди всім. Розповім зараз, куди вирушить президент України Володимир Зеленський. А він найближчими днями відвідає Мадрид. Там він підпише двосторонню угоду про безпеку з Іспанією. Мета договору – гарантувати Україні постійну військову підтримку. Тож поїде, як повідомляє Ель Паїс, від президента України Володимир до Іспанії, президент України Володимир Зеленський до Іспанії. Там він підпише договір із прем'єр-міністром Педро Санчесом. За даними джерел видання, безпекова угода, яку підпишуть Санчес і Зеленський, аналогічна до тих, які Київ уже підписав із Великою Британією та з Німеччиною, Францією, Данією та Канадою. Переговори з Іспанією про написання цієї угоди розпочалися на початку березня. Вони вже завершені. Очікується, що договір буде схвалено Радою міністрів Іспанії, але не буде подано на ратифікацію Конгресу, оскільки він не має юридичного статусу міжнародного договору. Про що ж буде цей договір? Двостороння угода про безпеку між Іспанією та Україною забезпечить стабільність і передбачуваність допомоги, яку будуть виділяти нам, військової підтримки, яку Іспанія вже надає Києву за допомогою постачань зброї, а також підготовки понад 4 тисяч бійців у навчально-координаційному центрі в Толедо і догляду за десятками поранених у військовому госпіталі в Сарагосі. Договір зобов'язує Іспанію надавати довгострокову військову допомогу, постачати зброю, співпрацювати в підготовці Збройних сил країни, сприяти розвитку української оборонної промисловості та обмінюватися інформацією в сфері розвідки і кібербезпеки. Угоди про безпеку між Україною та іншими країнами були вже також, нагадаю, підписані. Зокрема, першою стало в січні підписання такої угоди між президентом України Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком. Вона стала, і говорили тоді, називали її зараз, історичною. Стосується і гарантій в разі можливого нападу нового з Російської Федерації. Було підписано також в лютому двосторонні безпекові угоди з Італією та Канадою про безпекову співпрацю. Угода про безпекову співпрацю підписував з сторони Канади прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Вона передбачає, нагадаю, виділення Україні ще понад 3 мільярдів канадських доларів в році 2024 макрофінансової та оборонної допомоги. Угода з Італією також передбачає підґрунтя міцне для тривалого безпекового партнерства. Італія продовжить підтримувати Україну, буде надавати нам військову допомогу до кінця цього року точно достеменно. 1 березня президент України Володимир Зеленський підписав двосторонню безпекову угоду з прем'єр-міністром Нідерландів. Згідно з угодою, Нідерланди нададуть Україні важливу військову підтримку в розмірі 2 мільярдів євро в цьому році вже. Також країна зобов'язується надавати оборонну допомогу впродовж наступних 10 років. На сьогодні Україна уклала угоди про гарантії безпеки вже з 7 країнами ЄС – Німеччиною, Данією, Францією, Італією, Фінляндією, Нідерландами та Латвією. Україна має шанс стати потужною і всадити Путіна за стіл переговорів. Будь-яка ймовірна мирна угода має передбачати виведення російських військ з нині окупованих територій. Україна може стати сильною і змусити російського диктатора Путіна сісти за стіл переговорів. Про це говорить екс-заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд. Інформує нас про це Політіко. На думку Нуланд, Україна та її армія має шанс стати достатньо сильними. І тоді в російського диктатора Путіна не буде іншого виходу, як сісти за стіл переговорів з позиції сили. Почуємо. Це буде залежати від українського народу, якими мають бути його територіальні амбіції. Але є певні речі, які є екзистенційними. Будь-яка угода, яку Україна укладе у своїх і глобальних інтересах, має бути угодою, якої Путін буде змушений дотримуватися. Ми не можемо робити це кожні півроку, кожні 3 роки. Це повинно фактично призвести до угоди, яка передбачає виведення російських військ. Путін є майстром rope-a-dope negotiating, типу боксерського поєдинку, в якому суперник б'є жертву, доки та не видихнеться. Путін ніколи не йде на компроміс. Це має бути угода, яка гарантує, що незалежно від того, що буде вирішено щодо Криму, він не може бути ремілітаризований таким чином, щоб стати кинжалом у серці центру України.